сучасну мобільну армію, яка здатна була виконувати будь-які завдання по захисту нашої вітчизни. Програма, яка спрямована на соціальний захист військовослужбовців, передбачає поступове збільшення грошового утримання всіх родах військ. Ми розпочали з воєнно-морських сил України і з 1 серпня цього року грошове утримання збільшено вдвічі. Після цього ми це зробили для повітряних сил. І на черзі ми рухаємось далі. Я вважаю, що наступний крок буде по нашим десантним військам, буде прийнято рішення. І так далі. Міністр це почув чи ні? Так точно. Я все роблю так, як ми домовились. Так точно. Будь ласка, наступне запитання.